Привіт, друзі! Сьогодні наша історія про допитливого Валаві. Одного разу на гілці дерева відпочивав незвичайний звір. Він був схожий на ведмедика і на кенгуру одночас. В нього була густа шерсть, довгий хвіст та великі кігті на лапах. Цього звіра називають Валабі. І знаєш, він дуже допитливий. Валабі спав на гілці. Раптом хтось пролетів поряд з ним і сховався під листочком дерева. Валабі відкрив одне око. Йому так не хотілося вставати, але цікавість перемогла. Він повільно перебрався на сусідню гілку і зазирнув під листочок. Звідти вилетів гарний метелик та полетів геть. Валабі ліг там же на гілці і знову заснув. Раптом його розбудив шум, що лунав десь внизу, в траві. Звірятко нехотя сповзло по стовбуру дерева на землю і обнюхав траву. Пахло чимось смачненьким. Валабі розсунув лапами травинки і здивувався. Там лежало декілька плодів інжиру, який, напевно, випустив із рук із дерева якийсь незграбний звір. Оце так знахідка. Валабі взяв інжир та знову піднявся на свою гілку. Добре буде допитливим, можна знайти щось смачненьке. Однак бути занадто допитливим – недобре. Іноді це може призвести до проблеми, якщо лізти туди, куди не варто. Але допитливий розум допоможе тобі дізнатись багато корисного і краще познайомитись із Господом. Ти можеш ставити запитання про Бога батькам та навіть самостійно читаючи Біблію. А чи знаєш ти? Валабі харчується травами, листям чагарників і декількома плодами. На сьогоднішній день вірш такий. І пізнаймо, намагаємось пізнати ми Господа, записаний в книзі Осія, 6 розділ, 3 вірш.